Перший день Бетлена в Хусті провели у 2013 році з нагоди 400-ї річниці з дня призначення Габора Бетлена князем Трансильванії, діяльність якої тісно пов'язана із закарпатською Мароморщиною. Вже шостий рік тут у нас у Хусті традиційно це свято. Третій рік вже поспіль у нас на центральній сцені міста Хуста. Це робимо для того, щоб скучкувати наших хустян, зберігати свої наші традиції. Угорський король свого часу поєднав дві країни, два народи, різні епохи, створив єдину історію та спільні традиції, що мають продовження в сучасному літописі України та Угорщини. Ми сподіваємося, що ця традиція вже дуже крепка і в наступні роки теж буде організований цей праздник. Дух великого князя, який був настоящим дипломатом, який був дуже мелким, умелим чоловіком, сочетав дипломатичне іскусство, государственного видіння, іскусство створення гармонії між людьми, між інтересами, зовсім різними. Дійсно, сьогоднішнє свято повертає нас у далеку історію минулого. Але, знову таки, це черговий урок для нашого покоління, як треба творити, будувати державу, як треба творити сьогоднішній день. Нам природно закладено історично, що ми маємо жити в злагоді, в мирі і в спокій. Тому іменно сьогодні нам це потрібно, коли в нас іде війна, війна за нашу незалежність, за наш суверенітет. І тому нам сьогодні потрібно всім національним народам, які проживають в Карпатській області, щоб ми тут тримали фронт, щоб ми єдині, єдині всі українці. І ми направлені на ці заходи, на все те, щоб наша Україна була могутня, многонаціональна, єдина, суверенна і незалежна. Оскільки Хуст тоді належав до Угорського князівства, то саме тут на честь Бетлена традиційно і проводять свято. Дуже багато хуських підприємців, депутатів, міська рада, приватних людей долучилися, хто фінансово, хто чи міг. Історичне минуле тісно переплетене між собою, золота епоха Трансильванії – явний доказ цьому, а її поважний вік – чудовий привід для святкування. Цікаво. Прошлого року я теж була і цього року. Це є культура угорців. Ми за те, щоб кожен рік це проводилося тут, тому що зберігається культура України і Венгрії. Дружба наша. Захід дуже подобається. Він у нас у Хусті традиційний. Він проходить щороку. Це якби ізюминка нашого міста. Вкотре на відкриття етнофестивалю завітало чимало гостей. Супроводжувався він і святковим концертом та колоритним ярмарком. У нас є різні сорта, маємо сухі білі і сухі червоні, і маємо теж напівсолодкі і білі і червоні сорта. Ми старалися такі сорта садити, котрі стародавні і давно були на наших країх. Я з пелюшкою мушкотаю один венгерський сорт, білий, сухе віно. Є каберне савіньон, сухе і полусладкоє маємо. Маємо грузинське віно сеперави. Это тесто дрожжевое тесто. Это наш традиционный калач. Мы тут свеженько все готовим, готовим и внутри ничего нету, присыпаем с ванилью, с корицей и с арахисом. Ну, это наш, это у нас, для нас это традиция. У нас праздник без этого нету. Рецептура сам с Трансильвании, так как мой муж сам с Трансильвании. Я там увидела, посмотрела, попробовали, очень вкусно. Так серед місця Хуста на один день перетворилось на епіцентр народного гуляння двох країн з музикою, танцями і смаколиками.